А как зайчика зовут? А как зайчика зовут? Красавчик. Ты зайчик красавчик. Щирі, непідробні емоції та відчуття щастя, яке здатно викликати спілкування з тваринами. Анімал-терапія – метод психотерапії, де чотирилапих використовують для лікування людських хвороб, поліпшення емоційного стану, зниження стресу тощо. Особливо цей метод ефективний під час терапії з дітьми. По-перше, дуже гарний, саме науково обоснований метод реабілітації, лікування діток з особливими потребами, паліативних хворих. Ось сьогодні ми з Сашою. Саша, ти дуже радий, да? Бачив там кролика, собачку, так? Понравилось? Саша поспілкувалася, це в дитини засяяли і очі. О, мабуть, за ці всі дні його хвороби, в наші особливі часи воєнні, це, я вважаю, в нього в душі його світлі залишиться надовго, назавжди. Ми будемо впроваджувати такі заходи, дуже вдячні і Європейському серцю України. Це справжнє серце для діток, вже стільки нам допомагають. І Animal Sweet Hub. Будемо далі співпрацювати, розвивати цей напрямок нашої реабілітації, бо це дуже важливо. Навіть сьогодні ця година, півтори, показали, що як діти, так і тварини, вони, мабуть, і не можуть друг один без одного. Широке ж розповсюдження анімал-терапія знайшла в західних країнах. У США було засновано навіть міжнародну організацію терапії тваринами. Дослідники говорять, що налагодження стосунків з твариною сприяє покращенню здатності до соціалізації, що є ключовим показником психічного здоров'я. Саме лікувальний напрямок, я кажу, що це науковий є підхід, тобто тварини, вони, для них це теж велике навантаження. Ця робота перебування серед дітей, бо вони мають одні тварини, так заспокоюють дітей, інші можуть їх розвивати, що спонукають їх на якісь дії активні. Тобто це дуже потужний лікувальний метод. Організував корисний захід для пацієнтів відділення паліативної допомоги дитячого хоспісу на базі міської дитячої лікарні номер 5 благодійний фонд «Європейське серце України». Сьогоднішній день ми розуміємо, що під час війни дітки травмуються психологічно, психічно, і їм потрібна підтримка. Не тільки медична та терапія, яка є табліцьована, але і є обов'язкове суспільство з тваринами. Сьогодні до нас приїхали наші партнери «Екосвіт», це екотерапія із тваринками, які дають можливість трохи відійти від цих захів ліків, які діти кожен день отримують, і поспілкуватися з тваринками, з чарівними собачками, поні, з красивим зайчиком, красавчиком, який фактично дуже-дуже сподобався нашим діткам. Тому ми далі будемо підтримувати діток не тільки в дитячому хоспісі, але й в інших лікарнях. Також у нас є програма окрема, де спілкування з тваринами є в центрі міста з нашими партнерами. І там ми набрали 15 чоловік, одну групу, яка буде на протязі 1 місяця підтримуватися тваринками і психологами, нашими партнерами від підтримки нашого фонду. Безпечне контактування з тваринами у ході зоотерапії забезпечили терапевти організації «Екосвіт». Малеча мала змогу поспілкуватися з поні, собаками, кроликом та навіть черепахою. Тільки кролику не лізем, там вона, у неї такі зубки, вона так тут все кушає, отак от. Да. А тут можна лазити. Нравиться черепашка? Підтримали захід натуральними солодощами фірмовий магазин вітчизняної фабрики «Солодкий світ», розмальовками від ГО «Віра та Вчинки» та корисними речами від підприємців міста. До слова, 14 жовтня відзначався Всесвітній день паліативної та хоспісної допомоги. Харківський дитячий хоспіс продовжує розвиватися та тут роблять усе заради миру без дитячих страждань. 14 жовтня у 2023 році відмічався День хоспісної та паліативної допомоги. Так от 6 років тому, у 2017 році, саме в цей день у Харкові для дітей, які мають невиліковні хвороби, які прикуті до ліжка, але вони ж такі ж діточки, такі наші харків'яни, які потребують і радощі, і веселощі, і особливої уваги. Тому от сьогодні за 6 років наше відділення набуло дуже великого розвитку. Це потужне реабілітаційне відділення, це забезпечення повністю всім необхідних дітей, протипролежні матраси, там колиски, ролери, все у нас доступно. У нас дуже багато друзів, саме завдяки їм ми виживаємо і можемо навіть такі складні для нашої країни часи ні в чому не відмовляти дитині. Все, що потребує дитина з особливостями, прикути до ліжку, це вона отримує і дуже вони щасливі, і намагаємося, щоб були здорові. Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.